Доброго ранку! Крайній понеділок липня з вами зустрінуть сьогодні Вікторія Рудь і Іванна Остапчук. Розпочнемо крайній понеділок із приємного, адже, як зазначає сайт Політека, сьогодні відзначають досить таке приємне свято. Свято піклування про своїх коханих, про своїх других половинок. А тому, мені здається, сьогодні ранки мають бути особливо приємні. Ой, не знаю, мені здається, особливими ранки повинні в закоханих бути завжди. Але сьогодні саме той день, коли якщо ви вважаєте, що за рутинними справами, за роботою, за якимись ділами, які відволікають вас від того, щоб попіклуватися про свою половинку, то сьогодні саме той день, коли варто, наприклад, заварити кави, зробити улюблений фреш, просто ніжним поцілунком розбудити свою половинку, таким чином вкотре довести їй свою любов. Я так розумію, зараз ти описала свій ідеальний ранок. Так, фреш, тут хтось мріє так про м'ясо, про картошечку смажену вранці в ліжечко. Ну, якщо звук соковитискальної машини не розбудить раніше, ніж сам фреш, власне, то я думаю, що цей ранок має шанс бути приємним тієї людини. Так, загалом ми зичимо, щоб саме із таких приємностей розпочався і ваш день. Ну, а ми обіцяємо, що зробимо понеділок інформативно-продуктивним і розпочнемо день із актуальної інформації. Адже у Луцьку просять стежити за культурою перевезення. Відповідну петицію зареєстрував Василь Олійник на сайті єдиних електронних петицій. Він просить зобов'язати перевізників заборонити водіям маршрутних таксі керувати транспортом у майках, шортах, капцях або з оголеним торсом, навіть так. Аби петицію розглянули органи влади, вона повинна набрати не менше 300 голосів і до завершення голосування залишилось 10 днів. Ось саме і тому, в зв'язку з цим, наше сьогоднішнє ранкове питання звучить так. У яких сферах діяльності дрес-код потрібен, а у яких ні і чому? Саме це питання ми поставили на сторінці у Фейсбуці, отримали чимало коментарів, які згодом обов'язково зачитаємо, а ви маєте можливість досі коментувати його і, можливо, саме ваш коментар прозвучить у нашому прямому ефірі. Тож думайте, як би відповіли на це запитання ви, а ми послухаємо трішки музики, після чого повернемося і зачитаємо ваші думки. Що ж, повертаємося до студії і нагадуємо, що сьогодні ми в ефірі говоримо про дрес-код. До речі, не так давно у нашій студії ми обговорювали дрес-код в школах. Ми говорили про відміну шкільних форм. Я тобі скажу, що ці теми трішечки десь та й щекотливі такі, я би сказала, зважаючи на те, як їх коментують наші дописувачі, наші читачі. І просто зараз ми з Вікою так, готові зачитати. Власне. Отож, на вашу думку, де необхідний дрес-код? Олена Грей пише, викладач, я так розумію, вона перелічує ті професії, які повинні, власне, користуватися якоюсь формою. Викладач, вчитель, політик або ж в державних установах. Там дрес-код необхідний. Ірина Остапчук пише, там, де є визначена форма, сфера дипломатії, держслужби і великий бізнес, зустрічі, семінари, вечірки. Раніше дрес-код був і в ресторани, і театри. Зараз із цим простіше, пише Ірина. А так просто самому треба думати, куди йдеш і відповідно одягатися. Віталій Киричук, а вам спадало колись на думку, а король то голий? Яка різниця в що або як ти одягнений одягнена? Аби був людиною. І відразу йому з'явилася відповідь від Олександра Лукушкіна. О, я вже бачу, приходжу в лікарню, ЖЕК, ЦНАП, тощо, до хорошого спеціаліста. А він такий сидить за столом і каже, ви не проти, якщо я буду одягнений у зручний одяг? В нас тут сонячна сторона і немає кондиціонера. Та все гаразд, відповідає той, хто прийшов, мені вас радили як спеціаліста і хорошу людину. Тоді він встає і залишається в одних плавках. Ось так описують ситуацію користувачі. Дуже чітко і ясно описали, як на мене, цю ситуацію, говорячи про те, головне, щоб людина була хороша. Ну, серйозно, от уявили таку ситуацію, вона сповна може відбутися, якщо ми скажемо, та яка різниця, в що ми будемо одягатися на роботу. Серйозно, мені здається, є різниця, в що. Просто все залежить від людей. Це особисто моя, можливо, суб'єктивна думка. А яка думка ваша, пишіть нам, ми залюбки прочитаємо її. У мене ще один коментар Катерини Шахнової. Я думаю, що дрес-код потрібен всюди, але людина сама має розуміти, куди і що можна одягнути. От погоджуюся з Катериною.
є такі написані правила для адекватних людей, я би навіть так сказала, які свідомо розуміють, що якщо вони прийдуть якусь урядову установу в сланцях та в купальнику, то це буде не надто етично по відношенню до інших людей. Так. Але це якщо говорити про якісь так державні установи. А мені взагалі здається, що коли в певної організації, закладу є свій стиль, так, ми не говоримо про форму, а про певний стиль, як одягатися, це ж дуже красиво, адже це стає впізнавано. Це формує своєрідний бренд, а тому тут можна посперечатися і поговорити про за і проти, і, можливо, не про сам дрес-код, а справді про якийсь стиль, і, як ти кажеш, неписані правила. Так, це наші думки з Іванкою. Ми ж пропонуємо вам долучатися до нашої розмови, до нашого інтерактиву, телефонувати і ділитися своїм досвідом, як одягається і куди ви, чи є у вас дрес-код на роботі. Нам справді буде цікаво почути кожного. А вже за мить вам цікаво буде почути, які ж події відбуватимуться у Луцьку та на Волині найближчим часом. Залишайтеся з нами. Отож, повертаємося до студії, кажемо вам доброго бадьорого ранку, ну і саме час розповісти вам про цікаві події, які відбуватимуться на Волині найближчим часом. Отож, літня школа практичної журналістики, навчальний курс для журналістів-початківців. Цьогоріч навчання у Луцьку стартує від сьогодні і триватиме до 3 серпня. До речі, більше ви сьогодні дізнаєтеся і у прямому ефірі, адже до нас завітають організатори події і поділяться програмою цього навчального курсу. Ну а ми не стомлюємося нагадувати вам про фестиваль українського духу «Бандерштат-2019», який стартує уже у п'ятницю, 2 серпня. Триватиме він аж до 4 серпня, традиційно у селі Рованці. Ми ж нагадуємо, що генеральний інформаційний партнер «Бандерштату» UA «Суспільний мовник». Завдяки нашій роботі ви зможете бачити стрім-трансляцію виступів музикантів, власне, на Фейсбуці, на нашій офіційній сторінці, також у прямому ефірі телеканалу UA «Волинь», а також у прямих ефірах регіональних філій «Суспільного мовника». Також на локації буде працювати наша виїзна студія, студія UA «Українське радіо Луцьк», уся команда «Ранку». Тож ми познайомимо вас із усіма учасниками, з колективами, будемо спілкуватися із спікерами з гутіркової сцени, з літературною. Обіцяємо, що буде цікаво. Ну і підготуємо, мабуть, для вас спекотний репортаж із цієї події. Ну і трішки анонсу, що відбуватиме на літературній сцені. Там цього року будуть Олександр Ірванець, Ірена Карпа та Юрій Іздрик. На музичній сцені не виступатимуть гурти «Тартак», «Фіолет», «Бакенгарді», «Ролікс», «Деточ» та «Вів'єн Морт». А на готірковій сцені можна буде поспілкуватися з відомою телеведучою Яніною Соколовою, прозеркою ігор Нескорених, Маєю Москвич, Андрієм Мочурадом, учасником АТО, львівським журналістом та мандрівником.
До речі, відразу трішки забігаємо наперед. Андрій Мочура, львівський журналіст та мандрівник, завітає і до студії «Ранку» уже цієї п'ятниці та розповість про те, як автостопом мандрував до Антарктиди. Тож, я думаю, що буде дуже цікаво. Ну, а ми рухаємося далі подіями. Міжнародний екомарафон «Світанок світязя 2019» з нагоди Європейських днів добросусідства стартує нарешті 10 серпня о 6 годині ранку. І нагадуємо, що ця подія буде відбуватися асфальтованою дорогою повз лісів Шацького національного природного парку та найглибшого озера України Світязь. UA Волинь – інформаційний партнер. Тож, знову ж таки, сповіщатимемо вам про все першим. Такою була афіша цього дня. Обирайте те, що вам додачі на наш ранок продовжується, тож не перемикайте. Доброго ранку усім, хто приєднався до нашого ефіру. Щойно ви зробили правильний вибір, адже ми з Вікторією Руть вже як 18 хвилин працюємо для вас. І просто зараз нагадуємо, наше ранкове питання сьогодні ми в прямому ефірі обговорюємо дрес-код. Де він доречний, де його не потрібно? Нам дуже цікава ваша думка, поки маємо нагоду ще кілька коментарів прочитати стосовно цього питання. Сергій Буслюк пише, в церкві потрібен, на його думку, дрес-код, щоб думали про вічне, а не про те, яка прикольна дівчонка зліва, пише Сергій. Абсолютно східна. Проте мені здається, що, зрештою, всі, більшість все-таки дотримуються дрес-коду, саме йдучи до церкви. Хоча є й винятки, які збивають з толку людей, які йдуть думати зовсім про інше. От трішки історія в мене пов'язана, власне, із церквою та дрес-кодом. Є у мене знайомі, які мені колись розповідали, що у їхній родині сім'ї заведено до церкви завжди одягати усе найкраще. Це стосується і одягу, підборів, якщо це ми говоримо про дівчат, і прикрас. Так, ось у них так заведено, ніби це як на свято, якщо ми йдемо до церкви, на себе все золото, яке в хаті є. Так, я запитувала, це хіба не відволікає від основної мети? Кажуть, ні, ось така традиція. А хіба це не зайве для того, щоб, власне, займатися тим, чим належить займатися в храмі? Ну, бачите, в кожного свої уявлення, свої традиції. Говоримо ми про дрес-код, і нам дійсно цікава думка кожного. А Віка, як особисто ти вважаєш, де потрібен дрес-код, а де ні? Чи, може, взагалі його, на твою думку, не треба? Я вважаю, що кожна організація, заклад, який хоче бути популярним, який хоче мати свого споживача, який хоче, щоб про нього говорили, його впізнавали, має мати свій стиль. А стиль вже потрібно розшифровувати, щоб кожен розшифрував для себе, що це означає. Але щоб ось увесь колектив, він впізнавався, що ось вони належать до цієї структури, а вони до цієї. Це круто. Погоджуюся. Багато структур, державних в тому числі, дозволяють своїм працівникам лише раз в тиждень, наприклад, у п'ятницю, приходити на роботу в джинсах, кежуал стиль використовувати. Лише один день на тиждень, але мені здається, це стимулює всі попередні чотири робочі дні таки дотримуватись того дрес-коду, про який ми от сьогодні говоримо. Дрес-код для організацій. Так, ще що цікаво, я знаю, що деякі підприємства та установи роблять не лише ось такі дні вихідні, так, від будь-якого стилю дрес-коду, а навпаки тематичні робочі дні. Так, вони задають певний стиль, чи то гаваї, чи то 90-ті, і працівники раз в тиждень одягаються саме у цьому стилі. Навіть серйозно, так. Ти уявляєш банківських працівників, які прийшли в гавайському стилі на роботу? Я тобі скажу більше, це я говорю про банківських працівників. Так, знаю я таких, ось таким цікавим чином заохочують, зацікавлюють працівників і роблять їхні звичайні робочі будні цікавішими. Так, а мені здається, щоб зробити цікавішим наш ефір, нам потрібні гості в студії, і саме час їх анонсувати. Хто ж до нас сьогодні завітає? Отож, телеведуча Наталка Войтович та блогерка Іра Дяченко сьогодні завітають до нашої студії.
студії і ексклюзивно поділяться із усіма секретами, якими вони досі не ділилися, про їхнє майбутнє шоу, їхній проект соціальний. «Поїхали з нами» називається так. Зовсім скоро дівчата завітають до нашої студії і розкажуть те, про що досі не говорили, тож обов'язково дочекайтеся. Що тобі скажу, Іванко, вже так добру, так, добра частина літа вже пройшла, а я так і не запитала. Ану, давай, рахуй, песимістка, скільки? Ти ж моя. Добра частина літа пройшла. Ні, щоб сказати, друзі, та не сумуйте, попереду цілий місяць літа, вау, ще ви все встигнете накупатися, на море з'їздити, засмагнути. Все, у нас сьогодні оптимістичний ранок. Справді, краща частина але літа. Про що ти там говорила? Попереду, розповідай, скільки в тебе є купальників і які вони? А я буду перевіряти, в тренді чи ні? Розумієш, Віка? Ні одного. Ну, враховуючи те, що у Луцьку немає нудистських пляжів, то у мене є купальники, але справа в тім, що я цього літа до спортзалу не ходила, ба навіть весною я не ходила, відтак я вирішила самі собі за це помститися і жодного в цьому сезоні купальнику не купила. Я сказала, схуднеш, тоді будеш купувати купальники. Ясно? Так ось, друзі, сьогодні в нашій студії завітає тренер, не тренер, а дизайнер Оксана Зінчук, яка розповість про тренди купальників цього літа. І ми, власне, дізнаємося, чи зможе вона якось врятувати ситуацію з Іванкою. Так що ж тут рятувати? Що ходила вона в зал чи не ходила. А можливо, є якийсь універсальний купальник, є, який абсолютно все сучільний закриває. Купальник. Він як, не знаю, просто must have у шкафу, в шафі кожної жінки. В тебе, до речі, що там із купальниками? Ми ж твоє теж сьогодні проінспектуємо. Так, так. В мене на спорті ти в нас бігаєш. Угу. А купальники, які в тебе? У мене немає. Ну, ти але не в тренді. У мене є два. Жовтий і білий. І сьогодні я дізнаюсь, в тренді чи не в тренді. Так, до речі, тобі скажу, щодо, власне, суцільних купальників, теж завжди є багато суперечок. Одні кажуть, що вони допомагають приховувати усе зайве, інші ж кажуть, навпаки, підкреслюють усе, що є не таке красиве на дивлячись, талії. Дивлячись, які, а які саме суцільні купальники підкреслюють недоліки, а які їх приховують. Я сподіваюся, Оксаночка Зінчук нам обов'язково сьогодні розкаже. У прямому ефірі можете телефонувати до нас у студію, адже ми працюємо в прямому ефірі. Ви маєте нагоду ставити свої питання нашим гостям. Номер телефону 0332-770242. Ну і ще один гість, який сьогодні анонсуємо, це буде Наталія Пахайчук, яка розповість про старт літньої школи практичної журналістики у Луцьку. Це все попереду, ну і свіжий випуск новин від наших колег далі, тож не перемикайте. Повертаємося до студії, кажемо вам доброго ранку, можливо, і смачного. Ну, відразу у мене з'явилося запитання до Іванки. Топ твоїх страв на сніданок. Так, а я бачу, ти не поснідала. Ну, зараз я трішки полоскочу тобі шлуночок своїми топ-стравами на сніданок, бо, окей, поділимо їх на такі. Коли Іванка планує схуднути, вона їсть так. Вівсяночку, але не просто сіру, не цікаву і таку, знаєте, рутинну вівсянку. Звісно, ще влітку я її прикрашаю фруктами, ягодами. Дуже часто у співвідношенні до 70% ягід, 30% – це всього лише вівсянка, але без цукру, лише трішки меду і зовсім не додаю масла. Так собі лоскоче, я тобі скажу, твоя вівсянка. Так собі. Ще досипаю туди чиа, горішки, і тоді смачно-смачно. А сьогодні, наприклад, я теж в планах схуднути, але вирішила трішки прикрасити свій понеділок гранолою, до якої додаю йогурт без наповнювача, а ще додала лохини туди. І, звичайно, що чиа, дуже люблю цей суперфуд, як нас звикли вважати. Хоча насправді цей суперфуд я купила за 1 євро в Німеччині і перестала вважати чиа суперфудом після того, як зрозуміла, що вартість упаковки всього-навсього 30 гривень. Так, твій перелік ми зрозуміли, а як тобі ідея овочевий кіш? Вау, це щось цікаве і не калорійне, то мені цікаво, так, так. Тож ми пропонуємо, мабуть, спочатку розібратися, що це за страва, так? Давайте зрозуміємо, про що ми зараз натякаємо, на що натякаємо у рубриці «Бон апетит» від наших колег із Вінниці. Не перемикайте.
Доброго ранку, з вами Дар'я Драгович, і сьогодні ми з вами приготуємо овочевий кіш. Для приготування овочевого кішу нам знадобиться 250 грам борошна, 125 грам масла, 100 мл молока, 150 мл вершків, 100 грам сиру, 2 яйця, 1 помідора, 1 чайна ложка солі, 3 столові ложки води, печериці, приблизно 6 штучок, 100 грам перцю замороженого та 100 грам спаржи замороженої. Щоб приготувати наше тісто, нам потрібно з'єднати муку, масло, сіль та воду. Ми додаємо спочатку борошно і наше масло. І починаємо замішувати. Коли ми замішуємо наше тісто, додаємо одне яйце, воду та сіль. Вимішуємо приблизно 3-4 хвилини. Зараз наше тісто вже з'єдналося ось такої консистенції. Ми зараз беремо, вимішуємо руками на силіконовому коврику. Ось наше тісто повністю з'єдналося ось такої форми. Заматуємо наше тісто в плітку та кладемо в холодильник для того, щоб воно трішки охолодилось і відпочило. Тим часом, коли ми поклали наше тісто в холодильник відпочивати, ми беремось до нашої начинки. Нарізаємо грибочки та помідор, натираємо сир. Тісто поставило 30 хвилин у холодильнику. Нам перед цим потрібно вимкнути наш духовий шкаф на 180 градусів. І ми починаємо розкладувати наше тісто у нашу форму. Це ми робимо для того, щоб вийшло зайве повітря з нашого тіста і воно не піднялось. І відправляємо на 25 хвилин нашу розігріту духовку. Поки наше тісто буде випікатися, ми приступимо до начинки. Ми беремо 2 яйця, 100 мл молока, 200 грам вершків. Та беремо на свій смак або сіль, перець, або італійські трави, як в мене. І перемішуємо. Тісто вже спеклось, і ми зараз будемо додавати послідовно кожен інгредієнт. І заливаємо це все нашою сумішю. Присипаємо сиром. Овочевий кіш засипали сиром і відправляємо у духовку розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин.
виглядає наш кіш, вкритий рум'яною сирною скоринкою. Їж досить легкий в приготуванні, ви можете порадувати себе та своїх рідних. Дві відомі волинянки, яким явно не сидиться вдома, вирішили реалізувати власну ідею і втілити в життя відеопроект. Поїхали з нами. Про що він? Хто може стати його учасником і коли він, власне, стартує? Все це дізнаємося із перших вуст від Наталки Войтович та Іри Дяченко. Привіт, дівчата! Доброго вам ранку! Доброго. Розповідайте, доброго ранку. Як з'явився, зародився ваш тандем? Хто починає? Ми ще нещодавно працюємо, тому ще в нас немає. Притираєтесь ще? Притираємося, у нас притірочка зараз. Вже був перший конфлікт. Хіба один, дуже дрібні. Ти чому не береш трубку? Бо в мене діти! Так в мене теж дитина! Так, а в мене дві, це вже серйозно, можна потягатися. Саме так, саме так. Але це не конфлікти, це таке притирання один до одного, бо ж ми ж якось вже згадували в одному з інтерв'ю, що ми не були подругами. Ми були просто знайомими, віталися певний час, потім вже почали тісніше спілкуватися. І наше спілкування пов'язане зараз тільки з проєктом, але почалося з того, що тільки з проєктом, але я ж не доказала, що ми почали дружити. Завдяки проєкту або ж самі ідеї. Але як з'явилася ідея? Це під час якогось неформального спілкування. Щось надихнуло, щось побачили, якась така розмова відповідна зав'язалася. Що тебе надихнуло до мене подзвонити? І саме до Наталки. Так, я подзвонила до Наталки, просто їхала за кермом, просто... Ну, це в силу повідомлення в інстаграмі, якщо чесно, бо приходили повідомлення. Багато є людей, які дуже-дуже хочуть змін, але все чекає, що їм все просто треба, ну, що їм просто все от впаде. Ось, і дуже такі незадоволені там своїм життям. І в той же час вони пишуть про те, що десь надихаються і десь трішки, можливо, заздрять і хочуть все-таки цих якихось змін. Ось. Одне з таких повідомлень, після цих повідомлень, я не знаю, в мене інтуїтивно якось, ми так зізвонювали ще свій час, я позвонила до Наталки, ми це все по телефону обговорили, потім ідея в нас ще так покрутилася. Варила в голові. Місяць, а потім ми зустрілися випадково на відпочинку на Світязі і повернулися знову ж таки до цієї ідеї, вирішили, що так, що ми готові братися і допомагати людям, тому що насправді будь-хто може змінити своє майбутнє, головне лише бажання, а ми можемо допомогти. Тому... Які ідейниці? Навіть на відпочинку вони говорять про роботу. Так. Дівчата, а чому вирішили саме думати і втілювати в життя проект, який стосується дівчат з провінції? Ну, от Ірина, вона не сказала перші свої слова, які вона промовила до мене. Наталка, я хочу поїхати в село. Серйозно? Так. Вау! Я кажу, я взагалі за село завжди.
І, типу, от саме ця тема, слово «село» нас поєднало. І ми вже почали роздумувати, ну, в селі, можливо, там не дуже ще такі інстаграмні, фейсбучні люди, а ми їх такими зробимо, все, типу. Ну, я теж казала, що Ірина трішки молодша, ну, не на 10 років, але так молодша. І вона така ще більш ініціатива не боїться. Я вже багато чого спробувала. І вже, ну, це не піде, а це може ні. Це не зайде. А Іра, все зайде, поїхали, все, село нас чекає. Чому село? Ну, а що місто? Місто у нас таке баловане. Це точно. Ми от спостерігаємо, навіть за соцмережами, десь щось вдягнешся, щось там запостиш, то можуть бути коментарі якісь такі, або взагалі не буде коментарів. Мовляв, типу, що це я ще буду коментувати. Теж мені. Так, а село, містечка маленькі, вони добріші. Взагалі кажуть, що люди в селах добріші. І це, мабуть, правда. Хочеться саме таким самородкам, можливо, якимось допомогти і відшукати їх. А ось про які зміни йдеться? Це зовнішні зміни, це, можливо, якісь внутрішні. Це буде робота з психологами. Що хочете змінити? Так, все. Ну, все ми ще перераховували. Хочеться змінити саме відношення людей в сприйнятті самих себе як особистості. Тому що ми з Наталкою самі не з Луцька. Я до 10, до 12 років проживала в місті Дубно, це Рівненська область. Наталка з Рожища. Ось, і коли я приїхала в Луцьк, період становлення от, і відчуття себе вже в своїй тарілці, він проходив близько 5 років, ну, поки там була ще школа, університет. І було дуже багато таких саме психологічних моментів, з якими ти стикаєшся, переборюєш, і тоді ти приходиш уже на прямий ефір і не думаєш, що відповідати, а просто собі посміхаєшся. Ну, так, але взагалі, оцей момент самоусвідомлення, що я можу бути щаслива і я можу це змінити. Ось. І це не лише одноразова якась, тобто, акція. Ми відібрали анкету, дівчинка приїхала, ми її показали, і вона повернулася додому. А перш за все, це робота над тим, щоб людина бачила реально, що вона може змінити, починаючи з маленьких якихось дрібниць, щоб глобально змінити своє життя і жити яскравіше, повніше, реалізовувати свої мрії. Реалізовувати... Знайти мрії навіть. Тому що дуже багато людей взагалі зараз бояться мріяти. Це дуже печально, коли в людини немає мрії. Дівчата, кілька днів тому ви вже запостили анкети, закинули інформацію, чи є фідбек, чи є вже якісь заявки на участь? Так, є заявки на участь, ми приймаємо листи на електронку, і ще таки був прикольний момент, що, ну, наприклад, прийшов лист, і в нас є стандартна відповідь. Вітаємо, дякуємо за лист, чекайте відповідь 15 серпня. Видно, мало було цієї відповіді. Пише мені, а поговоріть. Да, пише мені, коротше, в дірект та дівчина. Добрий день. А розкажіть та-та-та-та-та-та-та. От. Є, але я не скажу, що там вже такий вагон. Ну, є просто листи. Один такий нюанс, що пишуть не лише на скриньку, пишуть і в Фейсбук, і в Інстаграм, але ми вирішили не робити... Не штрафувати, дівчат. Ні. Ну, це, по-перше, запускаємо тільки, тому кому як зручно. А ось, можливо, зараз дивляться нас ваші потенційні учасниці. Які вимоги? Що їм потрібно зробити? Заповнити анкету, надіслати? І чи фотографію. Чи є якісь... Фото, мотиваційний так. Лист, якась така річ є чи ні? Чи там просто... запитання є конкретне, чому ви хочете взяти участь в цьому проєкті? Тобто мотив, і нехай вони розповідають. Яке ключове питання серед тих усіх, які є в анкеті? Який мотив? Так, тобто чому вони хочуть взяти участь? Бо якщо вони хочуть суто змінити зовнішність, ну це нам не дуже цікаво. Нам цікаво познайомити людину з містом і познайомити з людьми потрібними. Познайомити і з місцями, потрібними для її ситуації саме. Тому ну, це дуже цікавий момент, що саме вона хоче тут знайти. От я серед умов бачила, що окрім роботи з психологом, стилістом, ви збираєтеся прожити з цією людиною один день. Так. Що це мається на увазі? Ви до себе додому заберете цю дівчину? Вона буде жити в готелі. В готелі. Так. Ну, у нас є партнери. Це ж зрозуміло, так, що так. Ми не зможемо меценатами бути. От, тому ми шукаємо активно партнерів. Активно шукаємо партнерів, долучайтеся. Нас дуже легко знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ми готові працювати. Ну, чи не з усіма. І
Готель уже у нас є, який буде приймати дівчину. От, і клуб нічний, де ми будемо дефілювати з нею, і одяг у нас вже є, і стилісти, і психолог, і що там, салон краси у нас вже є. Ну, команда вже в зборі. Чи має значення для вас вік? Так, 18+. А максимум? А максимум, так. Ну, я думаю, що... Ну, бажано, щоб це була взагалі молода людина. Ну, що ще буду розповідати? Готова до змін. Так, що ще буду розповідати 40-річній, наприклад, розкішній жінці з провінції про Луцьк? Я думаю, що вона вже давно тут побувала і багато що й побачила. Ну, а якщо не побувала, не побачила, то, мабуть, мені недостатньо досвіду, щоб вчити старших за себе. Мені 35, тому, мабуть, це буде крайній вік, 35. Скількох дівчат плануєте відібрати? Чи є якісь теж обмеження? Адже я думаю, що з часом анкети будуть надходити і надходити. А особливо після першої, так, напевне, я думаю, вона буде показово, класно завершеною, до кінця доведеною проєктною одиницею. Ну, перший сезон – це як портфоліо буде, так, наше. Mm-hmm. Тобто ми, ну, Іра теж любить казати, що ну, це тільки в першому сезоні. Ну, поки що. Ну, це тільки в першому сезоні. Я кажу, я наголошую на тому, що ми виходимо в Інстаграм, Фейсбук і Ютуб. Mm-hmm. А Іра така, ну, це тільки в першому сезоні. Тобто, це про молодість, про амбіції. От в Іри амбіції вище моїх. Вона вмітить відразу, десь туди далеко, як мінімум в столицю. Що буде фіналом ваших оцих робіт над дівчатами? Який буде, власне, кульмінаційний момент? Ну, фіналом буде перед Новим роком. Ми плануємо зробити вечірку зі всіма учасницями. Це буде вечірка разом з партнерами, учасницями в закладі, всі будуть також одягнені, підготовлені. Ну, тобто це буде такий дефіле, красивий такий міні-бал. І обов'язково буде якийсь дуже-дуже класний приз. Так, ну, взагалі, стосовно призів, хочеться дарувати щось нашим учасницям кожній. Тому ми так і говоримо із нашими партнерами, що якщо можете, то щось подаруйте. Ну, зрозуміло, якщо салон, то він дарує послуги, так? Там він її робить гарною. От, а якщо це якийсь партнер, який щось мають, там помаду, парфум чи ще щось, хочеться щось подарувати цій учасниці. Загалом 8 учасниць за планами, але тут важко передбачити, адже за планами у нас двічі на місяць виходить випуск. Але якщо почнеться ажіотаж і знайдуться партнери, які будуть фінансово допомагати, тому що це оператори, техніка, це все треба оплачувати. Це не соціальний же ж проєкт. Тобто ми не благодійники тут, тому що ну, немає у нас таких коштів, щоб ми могли потягнути самі цей проєкт. Тому, звісно, нам потрібно, щоб нам допомагали. І якщо так буде, то ми можемо випускати це щотижня. Тобто зробити такий проєкт більш масштабний. От. Але наразі плани двічі на місяць, тобто це 8 учасниць до Нового року. Працюватимете над кожною разом чи все ж таки поділите між собою? Обов'язки? Так. Ну, разом, але якщо вже буде зйомка відбуватися, то, можливо, не завжди будуть дві ведучі в кадрі. Mm-hmm. От, щось Іра візьме на себе, щось я візьму на себе, ну, будуть і дуетні роботи. Взагалі, мені страшно, як це буде. Я ж не звикла в дуеті то працювати. Наталка Витовичка сама собі, а Іра, ну, теж, привіт, мої дописувачі, та-та-та-та-та-та. Тут така ж Наталка є. Така, і я ще тут. Так от, дівчата, ми вам бажаємо, аби по завершенню проекту ваша дружба укріпилася. Ще особисто я хочу побажати, аби окрім матеріальних подарунків від спонсорів, організаторів, ви подарували цим дівчатам шанс, тому що, мені здається, це, напевно, все-таки ваша основна мета. Нехай він приносить користь, цей проект. З нами була Наталка Войтович, Іра Дяченко і своїм проектом «Поїхали з нами». На цьому наш ранок продовжується. Поїхали з нами! Не перемикайте! Так, що ж, друзі, мені здається, що сьогодні вже про смачненьке у студії ранку ми так, говорили. Так, овочеву кіш приготували, про мою гранолову овсянку теж поговорили. Що там в нас за планом, Віка? Ну, мені здається, якщо вже про смачне поговорили, дізналися, як приготувати, насититись, мабуть, треба інформація про те, як все не потрібно десь відганяти. І в мене є гарний вихід з цієї ситуації. Давай. Це рубрика «Ранкова розрядка».
які сьогодні вчимося тренувати м'язи ніг. Дивимося і все гарнесенько запам'ятовуємо. Доброго ранку! Якщо ви прокинулись та не знаєте, чим себе зайняти, у мене є хороша ідея. Розпочинайте свій день із спортивних вправ. Привіт, Мирослав! З чого ми розпочнемо наше сьогоднішнє тренування? Привіт, Яна! Сьогодні будемо розглядати тренування для м'язів ніг і зосередимося на вправах з використанням пліометричних навантажень. Це стрибкові вправи. Розпочнемо ми з випадів на місці назад. Розміщуємося ноги паралельно. Так. Корпус тримається прямо. Починаємо рух з відведення однієї ноги назад і згином в коліні наступної. Слідкуємо за тим, щоб гомілка в нас була перпендикулярна до землі. Кут між коліном, між бедровою кісткою і гомілкою становив 90 градусів. Навантаження йде на п'яту. Виконуємо підйом, після чого виносимо коліно махової ноги вгору і виконуємо вистрибування. Так, зараз ми це об'єднаємо і зробимо по 7 повторень на кожну ногу. Отож, розпочинаємо. Видихаємо. Підстрибуємо. Видихаємо. При підстрибуванні, при виштовхуванні себе вгору. Слідкуємо за тим, щоб стопа була повна. Так, стараємося зберігати рівновагу. Руки рухаються, як при бізі. Ще один разок. Добре, і інша нога одразу. Одразу принесли навантаження на іншу ногу. І починаємо підстрибування виконувати на іншу ногу. Коліно витягується вгору вперед, досягає паралелі, після чого корпус має підніматися разом з виштовхуванням. Якщо вам складно, можете знайти невеличку опору, об яку ви зможете опертися і відповідно виконати технічно вірно. Ще разок. Так, і добре. Я думаю, ноги вже добре розігріті. Після цього ми приступаємо до присідання присідань і вистрибувань наступного. Ноги розміщуємо, як при звичайних класичних присіданнях. П'яти на ширині плечей, носки злегка розведені в стороні. Рух виконується з відведення тазу назад, починається з наступним згинанням у коліним суглобом. Коліна рухаються в напрямку носків. Після чого різке виштовхування виконуємо і вистрибуємо максимально вгору. Після чого одразу опускаємося у півприсід. Видих на зусилля. При виштовхуванні коліна в сторони, не завалюємо коліна всередину. Спина пряма, погляд спрямований перед собою. Не забуваємо про дихання. 10-15 повторень буде достатньо. Добре. Наступна вправа, остання вправа, яку ми сьогодні розглянемо, це вистрибування з плід-присіду. Виконуємо, розміщуємо ноги у випад правою попереду, так? Ліва позаду. Після цього ми виконуємо вертикальне виштовхування власного тіла, так? І змінюємо ноги. Зробимо таких 14 змін. Готова? Основне навантаження йде на п'яту. Слідкуємо за коліном, щоб воно не вгодило за носок, і щоб гомілка була перпендикулярна до підлоги. Я спробую. Поїхали. Якщо у мене не вистачить сил. Спина пряма. Видих здійснюється на зусиллі. Тут все здійснюється на зусиллі. Ще двічі. Ще не зробиш заради хорошої. Є. Супер. Дані вправи допоможуть вам привести ваші ноги в порядок, а також загалом підтримувати фізичну форму. Вони є дуже енергозатратні, і я думаю, що навіть досвідченим спортсменам це буде по душі. Дякуємо за тренування та корисні поради Мирославу. А вам, глядачі, я нагадую, розпочинайте свій день із зарядки, і ваше здоров'я вам обов'язково подякує. Сезон відпусток триває, хтось уже повернувся із моречка, хтось вже натішився купаннями, а хтось надає перевагу їздити в теплі краї осінню або навіть узимку. Саме для таких наша гостя буде особливо корисною та цікавою, тому що ми до нашої студії посеред літа запросили дизайнерку нашу Луцьку Оксану Зінчук, з якою плануємо обговорити тренди купальників та купальних костюмів. Оксаночко, раді вітати вас в нашій студії. Доброго ранку. Добрий ранок. Я думаю, що про тренди ми обов'язково ще обговоримо, але хочеться дізнатися, як ви у своїй дизайнерській кар'єрі вирішили створювати купальники.
Мабуть, надихнули мої дві сукні, по яких вже наш бренд впізнають. Це асиметрія молочна і чорна з такими поясочками так. Спір'я. От. І також вирішили молочний чорний купальник, теж асиметрію на літо зробити. Я думала, що, можливо, у вас відповідь буде приблизно така. Я як побачила, які є купальники жахливі, і вирішила виправити ситуацію. Так от, про жахливі купальники, які ви вважаєте недолугими, поганими, які псують от просто фігуру будь-яку, навіть хорошу. На вкус і цвіт, ну, ви знаєте. Так. Взагалі не подобається, наприклад, чоловікам дуже купальники з високою талією, як і високі джинси. Так. Вони обрізають трохи ріст. Вони високим дівчаткам, якщо, можливо, якісь проблеми з животиком, то його треба закрити, тоді да. А так, коли є гарна фігура, не потрібно, думаю, що замхувати, приховувати. І шортиками оці шортики такі короткі, думаю, це теж не дуже. Моветон для вас. Да. А якщо говорити про якісь ще аксесуари в купальниках, так? Щось додаткове, якісь стрічечки, якісь дуже ще вкраплення, модні. Сіточки. Да, дуже модні зараз купальники з поясами. Це саме головний акцент цього року на пояса Наталії в купальниках. Вау, а якщо ще й металевий пояс. І якщо пливеш, буде тяжко, я одразу донизу. І там чашечку додають. Ну, але зрештою я уявляю це на талії. Так, це буде додавати такого акценту, якщо... Так, буде вирізняти талія, гарно. А стосовно таких пляжних аксесуарів, як от у вас, наприклад, солом'яна сумочка, солом'яний капелюх. Це актуально в цьому сезоні ще? Дуже. Дуже цього року воно супер актуально. Солом'яні сумочки, клатчі, все таке до пляжу. Так, щоб вже повністю був у нас образ готовий. Щодо капелюшки, так, ми всі любимо, це дуже зручно, але дуже часто зараз в інстаграмі особливо можна побачити такі капелюхи. Я не знаю, у які двері чи ще можна ти про пройти. Ці такі? Так. В нашу камеру точно вони б не помістились. На другий рік ще більше будуть. Так, серйозно? Тобто ці маленькі канотьє з такими невеличкими бортами вже трішки відходять? Так, будуть прогнутими такими лініями ще більше. Круто, такі жіночні. Але це практично ось з вашого досвіду. Я собі не уявляю, для взагалі, фото окей. Зараз дуже не то, що модно, для здоров'я жінки, для її обличчя і краси бажано вже не так, як раніше, загоряти на сонечко. Нарешті ми це зрозуміли. Да. Я це саме так треба називаю. Треба приховувати обличчя, і саме ці капелюхи ідеально. Кілька сезонів підряд червоний купальник вважався трендом. Його одягали всі відомі зірки, блогери, активно позували на камеру. Як у цьому сезоні? Чи є він моветоном, чи вже він віджив своє, чи все-таки ще можна сміливо одягати червоний суцільний купальник? Цього року вже більше кольори були в тренді. Такі молочний чорний, це зрозуміло, бронзові відтінки, теракотовий, такий з відблиском бордо, такий багатий відтінок, золото, срібні, отакі купальники. Ось, особисто я вважаю, що однотонні купальники – це такий варіант хороший абсолютно для всіх, а вже принти тут вже якось не знаю, чи личитиме, чи не личитиме, додаватиме чи ні. Ось щодо принтів, і особливо мене цікавлять тваринні принти в купальниках. Так, модно. Тваринні принти, квіти, також не сафарі, а як ж, ну, такі з листочками, ні. А, пальмові листочки, так? Так, так. А ви особисто як ставитеся до тваринного принту, який просто порвав психіку багатьох так. моїх знайомих чоловіків? І, ну, чомусь недолюблюють, хтось побоюється, а хтось сміливо використовує. Цієї осені знову буде тваринний принт, леопардовий, не найбільше чоловіки, буде зебри. Кому не подобається. Зебри, леопард. О, зебра. Кольоровий леопард. Ну, все. І плавно перейшли до того моменту, коли от дівчата, жінки планують на море, досі не мають купальника і в пошуках свого ідеального. Давайте поговоримо про те, кому які личать. У нас є перше фото, а давайте виведемо його на екран для того, щоб Оксана пояснила, от цей купальник кому личитиме? Воно видовжить ріст. Цей купальник... За рахунок глибокого такого декольте. Так, так.
Тобто вже дівчата з низеньким ростом можуть сміливо приглядати. От дивлячись на такий купальник, я завжди думаю, а як загориш тими вирізбленими трикутничками? Воно дуже видовжує, дуже зараз модні купальники з високим вирізом на бедрі. І воно дуже видовжує ноги. Таке дуже високе декольте. Для кого воно зручне, для кого ні. Ось як теж тут тримати собі баланс. Це зрозуміло, що потрібні гарні груди. І їх наявність, бажано. Давайте перейдемо до наступного фото. О, ну тут все ідеально, як на мене. Кому личитимуть такі купальники? Дівчатам цим точно все так личить. Погоджуюсь. Стрункою фігурою, думаю. Тут як і високим дівчаткам, думаю, так і з низьким зростом буде личити. Тут немає завишеної такої талії в плавках, що відповідно підійде і високим, і низеньким дівчаткам. А, можна наступне фото переглянути і прокоментувати ще його. А, тут вже не такі ідеальні форми. Я сказала, це пишні. Пишні, красиві, смачні форми. Так. Так, цього року такі коротенькі купальнички, мінімалістичні, для пишних форм дуже модно. Серйозно? Зараз взагалі пишні форми дуже модні. До речі, нарешті. До речі. Вас, до речі, це тішить чи ні, от як дизайнера? Чи ви настільки естет, що вас просто не сподобалося, що це ввійшло в моду, і нарешті пишні форми, і для них теж треба приділяти увагу? Звичайно. Звичайно, треба приділяти. Це надає якогось різноманіття. Правда, не все ж по одним стандартам працювати. Сьогодні на початку ми з Іванкою сперечалися, у нас була така дискусія стосовно суцільних купальників. Ось Іванка казала, що їй підходить суцільний, ніби в даний момент. В даний момент, так. Ніби він щось там допомагає прикрити, сховати. Так це чи ні? Чи ось допомагає суцільний купальник? Чи навпаки, він може навіть щось підкреслити, те, що не дуже хочеться підкреслити? Дуже допомагає, особливо мені після родів. Я ж казала, Віка, треба було побитися в заклад з тобою на дієтичну шоколадку. Та ми після родів відразу поїхали на відпочинок і відразу я пішла купляти суцільний купальник. Але ж є випадки, коли суцільний купальник може зіпсувати так картину. Може таке бути? Ні. Погоджуюсь з вами. Віка 2-0 на мою користь. Так, у вас вже є старт, вже є ось два різновиди купальників. Чи вже є в планах щось далі? Далі щодо ми працюємо на щодо купальників. Ні, ми зараз повністю віддалися осені, зимі, працюємо над ох, цим. Ексклюзивно в нас на UA-Волині. Поділіться, якою ж буде ця золота осінь 2019 в очах луцької дизайнерки Оксани Зінчук. Більшість працює над пальтами. Да. Буде якими вони будуть? Клітинка. Буде багато клітинки цього року. Було на подіумах. Також будуть штучні шубки. Тобто вже ми так поступово з року в рік відмовляємося від хутра. Так, зараз. Так, це особисто мене це дуже тішить, так. Це і економно. І економно. І для чоловіка економно, приємно. Да, да. От. Чи раніше в вашій колекції були пальта, верхній одяг? Так. Да. Були? Да. Що ще буде в осені 2019? Які будуть сукні? Сукні строгого крою, сукні з такими об'ємними рукавами в стилі бохо. З літа вони перейдуть плавно, просто не такі вже будуть об'ємні. Щоб під пальто поміщались. Відкрите декольте таким вирізом, дуже відкритим. Угу. З накладними карманами сукні будуть. Знову ж таки, трішки зліта у нас. Буде шкіра, костюми зі шкіри, шкіряні тоталуки будуть. Ой. Кольори. Що у нас з кольорами? Кольори. Це буде жовтий, розовий, сірий і самий трендовий колір. Це буде шоколад. О-о-о. Так. Будуть ні, рижі, такі темно-насичені, шоколадні відцінки. Це буде must-have цього року. Круто. Ви знаєте, я про пишні форми хотіла би ще повернутися. Пишні костюми цього року будуть ще більше. Так, це треба. Об'ємні рукава, будуть не рукава, плечі будуть об'ємні. Так само і на пальтах, строгий крой.
якісь такі бочки. Чи будуть ваші колекції, і чи є навіть зараз в старих колекціях костюми, одяг загалом розміру такого більшого за М? Так, я звичайно. У нас також є така послуга, як ми виїжджаємо до клієнта на роботу, бо це зараз зручно, чи додому. Ми заміряємо і протягом одна-дві доби робочих і готова. І річ буде, якщо з нашої колекції. Багато хто думає, пошити нам отак, от, але ж ми не ательє і кажемо, лише з нашої колекції ми можемо підібрати розмір, якщо є в наявності ще тканина. Так, ще ж ми вам дуже дякуємо за те, що трішки зорієнтували нас у трендах літа 2019-го. Ми вже і націлили на осінь 2019. Так, осінь. Я думаю, що вона теж буде стильною у кожного. Дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії. Плідної вам праці над вашою новою колекцією і чекаємо вас у гості ранку Нової Волині. Моя неймовірна подруга. Саме таку книгу сьогодні ми оглянемо у рубриці «Прочитати». А одразу після цього дізнаємося більше про літню школу практичної журналістики з нашою гостею, тож дочекайтеся. Віталіна, привіт! Ти сьогодні не з пустими руками, а відразу з кількома книгами. Найперша, яка привертає мою увагу, це книга із назвою «Моя неперевершена подруга». Розповідай, про що вона. Моя неймовірна подруга Єлена Ферранте. А найперше хочу сказати, що цією авторкою зараз зачитується вся Європа. Єлена Ферранте дуже цікава письменниця, насамперед тому, що ніхто насправді не знає, хто ховається за цим іменем. Її ніколи не бачили, з нею спілкується лише її літературна агентка. Тим не менше, книжки, які вона пише, надзвичайно цікаві і популярні. «Моя неймовірна подруга» – це історія про дружбу двох дівчат. Вони живуть у бідному районі Неаполя, десь в повоєнні роки. Це Ліла та Лену. Дівчатка навчаються разом, дружать, але разом з тим між ними є певне суперництво. Це суперництво проявляється по-різному і в навчанні, і в стосунках з хлопцями, і в прагненні вирватися з цього бідного кварталу, обрати собі якесь ліпше життя. Одна вибирає шлях навчання, інша вибирає шлях вдалого заміжжя. Але ніхто не може сказати, який із них більш вдалий. І поки одна вивчає латину, друга намагається ще швидше зробити це не в школі. Поки друга зустрічається з хлопцем, перша намагається надолужити це в інших стосунках теж. Дуже складна, дуже цікава, дуже жива історія, яка буквально занурює читача в життя оцього неапольського світу, в стосунки дівчаток, в стосунки їхніх родин, в середовище, в якому панує соціальна нерівність, панує невдоволення і разом з тим прагнення до змін. І воно поєднується з такими дуже патріархальними традиціями цього середовища. І спостерігати за тим, як середовище змінюється, надзвичайно цікаво, як і за дружбою цих двох дівчат. Часто ми радимо книгу прочитати тим чи іншим людям тільки тому, що вони зараз перебувають в якійсь певній ситуації, життєвій ситуації. Кому доречно буде прочитати цю книгу? Я думаю, що ця книга доречна всім, хто має, скажімо так, непрості стосунки з друзями, тому що навіть дружба перевірена руками іноді переживає важкі часи. І зрозуміти, що дружба – це не завжди ходити за ручку, як от ці дівчата. Тут вони йдуть за руку, а в інші моменти вони можуть і не розмовляти одна з одною. Що це складніше взагалі почуття, складніші стосунки, ніж ми звикли сприймати, і це нормально. На завершення подруги таки залишилися подругами? Чи яблуко розбрату таки завадило їм? Насправді так, вони лишаються подругами попри все, але принаймні до кінця цієї книжки, адже Єлена Ферранте написала 4 книги, які розповідають про історію цих двох дівчат. І ці книги об'єднані в цикл «Неаполітанський квартет». Ну, і я дуже сподіваюся, що незабаром українською мовою вийдуть
і інші романи з цього квартету. Тобто, прочитавши цю книгу, це лише ми заінтригуємо себе, да, і звичайно, буде продовження. Тому що закінчення тут таке, що хочеться пошвидше почати наступний роман, і я не знаю, як дочекатися, коли його нарешті перекладуть. Як і обіцяли, про літню школу практичної журналістики сьогодні нам розкажуть організаторки Наталія Пахайчук та Олена Гелетюк. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Уточнимо, Оленка Гелетюк, наша гостя. Так. Вона приїхала з Коломиї, аби розказати учасникам про свій проект, як вона починала. Тому що 4 роки тому, чи 3, Оленка? 4 вже. О, 4 роки тому. Оленка сама була учасницею літньої школи. Вона прийшла, послухала, надихнулась. Хоча мотивації, мені здається, в неї було і так достатньо. І вже досить скоро вона запустила свій проект, і вона вже має чим поділитися і сама може надихати наших учасників. От це такий приклад, Оленко, для тих, хто прийде. Так. Оленко, нам теж дуже цікаво, що саме ви хочете презентувати публіці, чим хочете надихати. Ексклюзивно поділіться із нами теж. А рівно рік тому ми з командою в Коломиї заснували незалежний медіаресурс, який називається «Глузд». Це ЗМІ для людей і про людей. Ми оминаємо тему ДТП, різних скандальних штук і ділимося. В основному у нас позитивний контент і є люди, які нас називають позитивним медіа. Ну це не зовсім так, але ми пишемо більшості про людей. Тобто політики у вас немає. Що ще у вас немає? У нас немає стрічки новин і у нас немає політики. А ще у нас немає власника і грошей. Ну, мені здається, особисто мені, що вам важче, так? Адже сьогодні саме ось такі теми щодо політики, ДТП, якісь події роблять щодня якийсь контент. А тут? У нас дуже вузька аудиторія і ми рахуємося нішевим медіа, а ще ми говоримо, що ми засіб не масової інформації. Отак. Круто, це щось таке нове, от правда, ніколи не чула про існування подібного медіа. Як ви думаєте, чи можете вже якісь підсумки підвести щодо аудиторії, щодо того, як далі функціонуватиме ваше немасове медіа? Зараз у нас етап канікул, і ми якраз думаємо, куди рухатися далі. Ми точно будемо рухатися далі. У нас є команда, це такий кістяк людей, які рухають цим всім. Наша дуже вузька аудиторія, але це якраз ті люди, яким набридла політика, а таких людей є. Так. І багато, і не тільки в Коломиї. Спочатку ми думали, що ми гіперлокальні медіа про Коломию, а потім виявилося, що нам цікаво писати про цікавих людей. А їх є багато, поза межами Коломиї теж. Тому ми почали писати в рамках області і сподіваємось, що ми будемо ширитися трошки далі. І як показує наша аналітика, нас вважають теж за межами Коломиї. Ось так, от такий позитивний приклад і результат. Наталія, сьогодні стартує. З чого стартує школа? Скільки, як взагалі буде поділене навчання? І чи є можливість ще в когось, хто не зареєструвався напередодні, потрапити на якусь лекцію? Дякую. Отже, школа триватиме 5 днів. Вся її програма складена так, аби по її закінченню учасники прийшли в редакцію і розуміли, що від них хочуть. Вони вивчать елементарні базові речі, про які іноді навіть в університеті можуть не говорити, але що є необхідними в повсякденній роботі. Відповідно, от сьогодні у нас відкриття, і ми будемо починати з правди. Тобто Оленка нам розкаже про таку рожеву журналістику, такі з юнацькими мріями, так? Заодно до нас прийдуть більш досвідчені журналісти, які мають завдання приземлити і розказати те, що насправді ще може чекати, крім слави, там, можливо, приємних зустрічей і так далі. А може варто було все-таки змінити порядок спочатку про печальне, про реальне поговорити? Вони будуть з різницею в 10 хвилин виступати. В кінці їх надихнуться, думаю. Окей. Обов'язково ми під час школи, це буде сьогодні, запросили вашу колегу розповідати про стандарти журналістики. Лариса Андрійчук, я впевнена, це зробить дуже круто. Розкажемо про етичні моменти і так далі. Наступні дні
у нас будуть гості не тільки з Луцька, а Чарівного, а з Києва також до нас приїдуть. Наприклад, інформаційна продюсерка регіональних каналів «Тарка Україна». До нас приїдуть кореспонденти журналу «Тиждень», «Радіо Свобода», журнал «Країна» і так далі. І усі вони привезуть свій досвід, розкажуть його. І можна під час приходити на окремі лекції або на окремі дні, тому що вони більш-менш тематично погруповані. Наприклад, там середа – це новинна журналістика, і цілий день ми будемо говорити тільки про це. Або от п'ятницю це в нас буде тематика репортаж, чутливі теми, гендер. І можу навіть проанонсувати, хто такий в програмі спікер-сюрприз. Так, ну це було б круто. Насправді ми очікуємо редакторку Нью-Йоркської газети для українців. Круто. Вона має бути в п'ятницю в Луцьку, вона приїжджає в музей Корсаків. Але стараємося в її графік втиснути лекцію на нашій школі. Перемовини ще тривають, але думаю, до п'ятниці ми домовимося, тому приходьте, буде цікаво. Цікавий. Чи хтось серед тих, хто зараз нас дивиться, не зареєстрований, а просто зацікавився, може прийти на будь-яку? Може. У нас є доволі ще багато вільного місця, тому що простір дозволяє. Ми цього року будемо проводити заняття в Адреналін Сіті. І цьогоріч ми зробили школу дещо пізніше, ніж завжди. Ми старалися організовувати перший тиждень липня, коли ще студенти є, вони здали сесію, прийшли до нас, пішли на практику, або не пішли, як вже хто захотів, і тоді наступає літо. А цього року політичний процес вніс свої корективи, ми були змушені відтягнути це на пізніше, тому що вибори і журналісти, яких ми завжди залучаємо, я особисто, ми були перевантажені роботою, пов'язаною з виборами. Це робочий день усіх триває зазвичай дуже довго, 9-10 вечора як мінімум всіх закінчується, і з Києва так само люди не могли приїхати. Відповідно, через те, що ми відтягнули під спікерів, ми трошки менше маємо слухачів цього року, ніж наприклад перед. Далі, особисто з вашого досвіду, теми різні, але на чому б ви хотіли особливо акцентувати? Можливо, надихнулись темою виборів. Мені здається, що для усіх журналістів це була така спекотний період роботи. Ось на чому б ви б хотіли наголосити для цих журналістів-початківців, що тільки-тільки починають вивчати цю сферу? Ми стараємося показати усю різноманітність журналістики. І запрошуємо людей, які знайшли себе у різних напрямках. Навіть щороку це можуть бути різні напрямки. І в нас є такі учасники, які ходять щороку, але вже тоді підбирають під себе лекції, щоб мати якусь таку повну картину. Ми насправді більше зосереджуємося на тому, як потрібно працювати, як потрібно писати. І все йде з того, що спочатку є слово, з яким треба вміти працювати у будь-якому жанрі. Чи це телебачення, чи це радіо, чи друковані ЗМІ. В основі всього лежить текст. І тому оце як той текст написати, аби він був доступним, зрозумілим, людською мовою, потрібним, і які там є секрети будови текстів, оце точно наші учасники виносять. Окрім таких от корисних спікерів, окрім корисної теорії, чи буде практика для всіх бажаючих учасників, які будуть практичні завдання? Ми після закінчення школи усіх запрошуємо на стажування до видань організаторів. Цьому році організацією займається лише район NUA і таблоїд Волині. Раніше було інші ще, навіть спонсори, які могли там профінансувати частину занять. Відповідно, після стажування такого, тиждень-два, ми формуємо собі кадровий резерв, і ці люди або продовжують з нами співпрацювати, або коли з'являється вакансія, вони йдуть на роботу. І таким чином ми не маємо великої проблеми, коли відкриваємо новий сайт, і хто ж на ньому працюватиме. Ми завжди черпаємо оцей резерв з учасників школи, тому що там ми з людьми знайомимося, ми їх там вивчаємо, придивляємося, розуміємо, хто що може. Тому що у нас є такий принцип от в нашій редакції, що ми роботу підбираємо під людину, а не людину під роботу.
Ну і Оленко, старт – це теж дуже хороший відразу. Однозначно. Навчання, у нас є от наглядний приклад – це Оленка. Що ви очікуєте цього року від школи журналістики? Ви цього року в такому незвичному амплуа, тому що ви і спікер, і, я так думаю, і учасник. Будете слухати? Учасник тільки на сьогодні. Ну, в свій час школа посилила ті знання, які у мене були. Їх було небагато, і я в постійному такому пошуку нових знань, нових колег, нових контактів. І в свій час ця школа, Наталя і колектив, який проводив ці лекції, вони підсилили те, що в мене було, і дали мотивацію. Я була дуже сильно здивована, що в Луцьку є можливість працевлаштування і є потреби в журналістах. Тому що в свій час, коли я шукала роботу в себе в регіоні, я розуміла, що я би хотіла працювати, але мене нікуди не беруть, тому що всі вакансії були зайняті, і я не відчувала в собі потреби. І я думаю, що це те, з чим стикаються початківці на початку, вони не відчувають собі потреби. І це дуже негативне явище, бо це дуже сильно дезмотивує. Або навпаки, дає поштовх для того, аби втілити в життя якийсь проєкт, як це зробили ви. Немає працедавця, стану працедавцем сама, подумали. Напевно, ви. Ні, я мала досвід роботи в інших медіа. Просто я всюди зіштовхувалася з якоюсь цензурою, або в нас не співпадали погляди з редакцією, або ну, був а власний який... продукт – це вже власний. А велика так, у вас команда? Скільки працює? У нас 5 дівчат. Але ми за гендерну рівність, і ми хотіли б взяти хлопця. Просто так сталося. Вони нам інколи допомагають, чоловіки. У нас є оператори, яких ми залучаємо на фрілансі, на таких умовах. Але та, у нас дівчата. У нас навіть є чат, який називається «Глуздівські дами». Вау! «Глуздівські дами». І є проект, який називається «Жінки з глуздом». Це теж так для... Без жодного натяку на гендерну нерівність. Окей, це ми пропагуємо гендерну рівність насправді. Просто так вийшло. Просто чоловіки чомусь найдуть до вас в команду. Дорогі чоловіки. Можливо, завдяки ось власне цій школі та підуть. Все буде добре, з'явиться. Потрібні мужчини з глуздом. А чому би ні? До речі, в нас учасників хлопців завжди вкрай мало. Цього року зареєструвалося один чи двоє. Навіть не пригадаю того, зараз от побачимо, хто буде, і якось справді. Але, до речі, от з минулорічної школи в нас прийшло працювати декілька дівчат і один хлопець. Він зараз редактор район Ківерці. Ось так. От. А взагалі, кар'єрний ріст за рік. Географія учасників яка? Ви знаєте, ми орієнтуємося насамперед на місцевих, тому що саме з них ми хочемо черпати оце поповнення. І це є Луцьк або область. Ще одним фактором, чому найбільше місцевих, ми нікому не забезпечуємо житла, проїзду і безкоштовної участі, як це прийнято на інших журналістських тренінгах. У нас немає гранту, це волонтерська така ініціатива, можна сказати, соціальний проєкт нашої редакції і бізнес-академії практичного менеджменту. Відповідно, учасники йдуть з оргвнесками. І от скільки нам грошей вистачить того, чого вони принесли, настільки ми можемо багато запросити спікерів чужих, оплатити їм дорогу і так далі. От. І тому ми таким чином ще відбираємо людей вмотивованих. Якщо з іншого міста, області до нас готові приїхати своїм коштом люди, от як Оленка свій час зробила, була юна, 18-літня дівчина, але вона знайшла спосіб тут бути. І, відповідно, ну, ми раді і ніколи нікому не відмовляємо, якщо хтось хоче приїхати, це так само розширює наші знайомства. Минулі роки завжди були з Рівненської області учасники, бувало з Києва до нас приїжджали, бувало з окупованих територій, переселенці були також. А от цього року ще не знаю, тому що зараз от ми будемо всіма знайомитися, я просто по реєстрації не пригадую, хто точно буде. Ну, але найбільше, звісно, Луцьк і Волинська область. Ми бажаємо вам плідної літньої школи журналістики. Докопуйте, знаходьте ті перли, ті діаманти неошліфовані, нехай вони шліфуються, і наш Волинський край славиться прекрасною журналістською командою, як жіночою, так і чоловічою. До речі, поповнення вам чоловічого в команду глузду. А наш ранок на цьому продовжується, тож не перемикайте. Байкери.
Я бачила тільки і пам'ятаю щось такого. Це той, хто їздить на мотоциклі. Мотоцикл. Тому що він швидкий. На мотоциклах. На мотоциклах і вони всі чорні. Мотоцикл. Бо він швидкий. Мотоцикл. Просто він дуже швидкий. Машина. Тому що машина може їздити всіх швидше. Мотоцикл. Вони швидше. Тобто машина 4 колеса, а мотоцикл 2 колеса. Значить, мотоцикл швидше, ніж машина. Мотоцикл. Бо він швидший. Машина. Тому що там дах є. Тому що мотоцикл... Просто є легко їздити, а на мотоциклі ні. Тому що якби в машини було б два колеса, вона б зламалася. Так, да, і не могла їхати. Бо машина на два колеса не зможе триматися. Мотик швидший, а машина трошки помаліша. За мотик. Тому що машині тяжко їхати на двох колесах. Мотоцикл. Я думаю, що мотоцикл. Я думаю, що машина. Я думаю, що машина, бо машина... Машина може швидше мотика ганяти. Мотоцикли. Бо вони дуже... Бо в них є турби. Машина нова. Машина. Тому що у неї 4 колеса. Я думаю, що мотоцикл. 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 Тому що він швидкий. От таким був сьогодні ранок. Насиченим, цікавим. Поговорили з вами і про літню школу журналістики, і про купальники поговорили, і зрештою про проект, який, можливо, змінить чиєсь життя. Так, обирайте те, що вам до снаги. І сподіваємося, що віримо в те, що наша ранкова команда надихає вас. І пам'ятайте про те, що ми, якщо ви талановита, креативна і непересічна особистість, то ви злегка можете стати нашим ранковим гостем. Загалом потрібно що робити? Щодня вмикати о 7 ранку телеканалу UA Волинь. Ми вам про все розкажемо, все покажемо. Ну і будемо намагатися робити все для того, аби початок вашого дня, чи то вихідний, чи то будній день, був вдалим та позитивним. Сподіваємося, що відповідним настроєм понеділка ми вас сьогодні зарядили. Який чудовий понеділок. Йдемо обирати купальники, Вік. Ну, хто йде обирати? Іван Остапчук. Так, Вікторія Ру, дякуємо за вашу прихильність і до зустрічі на UA Волинь.